Поки що рух Інгульським мостом не перекрито, але рівно о 12-й годині його розведуть, як і сусідній пішохідний міст. Останні приготування відключають тролейбусні лінії. За цим спостерігають городяни. У призначений час проліт мосту почав підніматись. Спочатку секцію підняли до звичайного рівня, потім підняли максимально. Іржа та пил свідчать, так широко міст не відкривали давно. Науково-дослідницьке судно «Свята Ольга» у довжину 112,9 метра, шириною 17 метрів. Висоти мосту для проходу не вистачило, було зламано дві антени. Далі судно пройшло повз набережну через пішохідний міст. Миколаївці спостерігали за проводкою судна. Тут були і ті, хто затримався через розведення мостів, і ті, хто прийшов спеціально подивитись на судно. Да, ми прийшли спеціально, тому що діти хочуть. Нет, они видели, но вот тот корабль, который военный проходил. А это же совсем другой. Мне понравилось лично. Но только жалко долго стоять. Ну, интересно, Николай Вячеславович такое делает. Как-то так. Правда, что с ним будут делать, больше интересно. Кінцевою зупинкою для науково-дослідного судна «Свята Ольга» стала акваторія Миколаївського суднобудівного заводу. Морська агенція організовувала буксирування «Святої Ольги» з Миколаївського морського агентства сюди в завод. Так що уся та робота, яка сьогодні зроблена разом з міськими службами, це все наша робота. Судно, звичайно ж, не на ходу, але я думаю, що, може, в заводі на нього чекає якась краща доля. Плануються ремонтні роботи. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.